Миколаєві у Каштановому сквері організували свято для містян з нагоди Дня вишиванки. Перехожих розважали студенти Миколаївського фахового коледжу культури і мистецтв, показали виставку ветинанок, які ілюструють народні прислів'я. Концертна програма складалась з виступів окремих солісток, колективу «Бузький гард» та малого інструментального ансамблю. До заходу долучилось 50 артистів. Програма розрахована десь приблизно до 2 годин. Чому? Тому що паралельно йде виставка рушників, сорочок. Це оригінальні експонати 19-20 століття з фонду етнографічного музею Миколаївського фахового коледжу культури і мистецтв. Ми працювали ще з січня місяця. От в січні місяці ми вирішили, що в коледжі, що треба зробити цю програму. Україна Надія Жадик та малий склад оркестру народних інструментів «Південна рапсодія». Українські народні прислів'я. Роботи робила я в техніці ветинанки, але матеріал сучасний, ізолон називається, сучасний декоративний матеріал. Ну, вперше таке пробувала. Вишиванку я купив ще у 2014 році, як тільки починалася війна. Адже Миколаїв – це Україна, і це якби нас єднає з усією Україною, з усім народом. Московити напали на мою рідну Україну, яку я люблю від народження. І люблю все українське. У вишивці, в орнаменті, в тих же ветинанках, в прислів'ях українських. Все, що створено українським народом на протязі багатьох століть.